Наступне питання, шановні колеги депутати, стосується і проведення колективних будинків. Ми малися на минулій сесії, я попрошу Петра Петровича до мікрофону і Уляну Олексіївну. Добрий день, шановні депутати. Маю маленьку презентацію, тому що з кимось ми знайомі особисто, з кимось ні. Можливо, хтось знає основні засади діяльності українських компаній чи передачних організацій, хтось ні. Тому я підготував маленьку презентацію для того, щоб ми зрозуміли. Одну секундочку. Скільки вам треба часу для розповіді? Думаю, хвилин 10. 5 хвилин, ну, я себе прошу купити, а потім, я думаю, в режимі запитань відповіді. Дякую. Попрошу до 5 хвилин такі нормальні. Дякую. Отже, сталися зміни, коли відбулася реформа собственного господарства, фактично держава зобов'язала органи місцевого самоврядування скинути із себе відповідальність за отримання багатоквартирних будинків, оскільки багатоквартирний будинок – це є чужа спільна, фактично приватна власність. І якщо раніше до 1992 року року закону про приватизацію, у багатоквартирних будинках це була комунальна власність, на даний момент будинок являється спільною суспільною власністю власників квартир. Тобто, виходячи з Конституції України, власне зобов'язує Цивільний кодекс, чітко встановлює, що будинок та цілісні майнові комплекси є спільна суспільна власність всіх власників квартир. І якщо відповідно будинок є приватна власність, то він має отримуватися за кошти співвласників багатоквартирного будинку. Найвищий орган влади у багатоквартирному будинку є співвласники квартир, які є в цьому будинку, та житлових приміщень. Тобто співвласники багатоквартирних будинків шляхом проведення зборів затверджують договір на управління багатоквартирного будинку, внески на його утримання і все, що стосується утримання цього майна. Тобто орган місцевого самоврядування одноразово провів конкурс по призначенню управління багатоквартирних будинків, інші послідуючі зміни управителів багатоквартирних будинків здійснюються за рішенням співвласників. Яка ж роль органів місцевого самоврядування? Це є на конкурсі засади призначення багатоквартирного будинку, як я вже сказав. Це зберігання протоколів щодо зміни управителів у багатоквартирному будинку, чи зміни способу чи форми управління багатоквартирних будинків. Координація співпраці між управителями і комунальними службами. Ну і, мабуть, все-таки моніторинг якості, кількісних показників надання послуг із управління багатоквартирного будинку. Ми також розглядаємо можливості здійснення капітальних чи поточних ремонтів у багатоквартирних будинках на умовах дольової участі. Є в нас пропозиція, яку, можливо, зараз ми і обговоримо, це здійснення, а точніше прийняття програми, якою орган місцевого самоврядування здійснив питання дольової участі у утепленні багатоквартирних будинків. Ми на сьогоднішній момент подали до фонду енергоефективності, є така програма «Енергоні», 6 заявок на утеплення багатоквартирних будинків у місті Долина. Це є орієнтовно більше 25 мільйонів. На сьогоднішній момент ми вже маємо один проєкт готовий, будемо подавати його на експертизу, це будинок «Українська 65». І надіємося, що це буде перший будинок, а цього року ми плануємо зробити 4 будинки, тобто там вже пройшли другі збори цих власників, де погодили нам розробку проєкту просторисної документації, де ми десь організаційно ми це говорили. І цього року ми плануємо зробити 4 будинки, це є Грушевського 14А, Незалежності 18 і Грушевського 18А. Тобто, подаємо цей проєкт експертизу, подаємо ще 3 проєкти на утеплення цих будинків. Тому
Як в мене виникла можливість перед вами виступити, є прохання до вас все-таки витягнути можливість прийняття програми у цьому участі, оскільки з точки зору функціонування економіки, якщо люди будуть платити менше за житлово-комунальні послуги, вони принесуть у магазини, будуть товари послуги, а це відповідно збільшення податків, які будуть у місцеві бюджет. Це є один із наших перших будинків, які ми взяли в управління у 2017 році, чи незалежно 17. Тоді, коли жителі будинку не могли знайти між собою домовленості, то ми як управитель дали їм механізм шлях прийняття згоди на оцеплення будинку. Протокол згоди пройшов 75%. Жителів це дало можливість використати цей протокол для того, щоб всі 100% жителів нарахувати внесок на утеплення будинку. І в рамках подій ще проєкту «Східного партнерства ЄС» було, власне, утеплено цей будинок. Це один із перших будинків, який взяли в управління молодого. А ліворуч це є скан-копія листа, якою фонд енергоефективності підтверджує прийняття заявки і гарантує подальшу співпрацю щодо утеплення власне цього шесту. Ми маємо зараз попали у перших 500 ОСБ. Для цих перших 500 ОСБ фонд повертає 70% від вартості всіх робіт по енергомодернізації. Тобто, якщо 70% повертає держава, якби 10% профінансував фонд місцевого самоврядування, щоб не лишилося до нас. Тепер коротко про Нову Долину. Нова Долина була заснована у 2012 році. На даний момент керівником підприємства являюся я. У нас матеріальне технічне забезпечення – це є офіс, спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє дати окремі копії доходів за по кожному будинку окремо. Є службове житло. Це все робота виконується зараз 8 працівниками, тобто це наш штатний персонал. І також у утриманні багатоквартирних будинків ми залучаємо спеціалізовані організації та підприємців. Це є товариство обмеженої підприємства «Екопорту», яка надає спеціалізований поклад, а також підприємець з Сурином, який робочий і забезпечує утримання спеціалізованих проєктів. Напрямки діяльності – це організація технічного обслуговування і утримання багатоквартирних будинків. Якщо так коротко, на даний момент у нас є 63 будинки у місті Долина. Це ті будинки, які з якими у нас є договори на управління багатоквартирних, в тому числі це ті будинки, які ми вибрали на конкурсі, призначені жителями. Також ми обслуговуємо сільська вигода, там 27 будинків, забезпечуємо для 11 ОСБ бухгалтерський супровід і також, скажімо, юридичну підтримку і консультаційну. Маємо один об'єкт, це альфа-центр, обслуговуючий кооператив, і маємо ще 14 будинків повністю ОСБ. Тобто ті ОСБ, які колись створилися, 14 будинків, захотіли, щоб Нова Долина перейняла повністю функцію по управлінню тих будинків. Тобто десь безпосередньо є голова управління, а десь є як виконавчий орган управління у цих будинках. По договору управління. Наше основне завдання – це десь бути посередниками між співвласниками, між органами державної влади, між всіма органами, між комунальними підприємствами, утиканих щодо утримання будинків. Тому що, ну, скажімо так, все, що робиться у будинку, я все знаю. Хто що продає, хто свариться, про всі проблеми, і дуже радий, що депутати проявили таку ініціативу. Надіюся, що наша співпраця тільки поліпшиться, і саме головне, що від цього буде якраз вигода для співвласників будинків, які ми обслуговуємо. Дякую, Дмитро Петрович. Ще коротко. Так, до речі, коротко. Я розумію, це зараз питання, тому я підготовив, є реальні цифри по бухгалтерії. Якщо подивитися останні три колонки, ми по кожному будинку ведемо окремий бухгалтерський облік і аналітичний, і кожен будинок має свій бюджет.
Останні дві колонки – це є третя з кінця. Можливість залишу коштів, які ми були в висковій оплаті. Далі маємо фактично, скільки коштів, тобто скільки, яким коштом ми можемо оперувати. І чому? Тому що ті кошти, які ми могли оперувати, вони в кишені боржників. На жаль, засади господарської діяльності, такої свої умови, що гроші нічого не можуть зробити. Наступний слайд, там є інші будинки. І ще буквально один слайд. Це протягом 2021 року ми виконали 1625 заявок, здається, технічних мереж 705, електричних мереж 650 і конструктивних елементів 270. Найбільшою проблемою у нас є, на жаль, мушу констатувати, це є проблема із водовідведенням. Тому що навіть на даний момент у нас протягом року у 220-п будинок не функціонує каналізаційна мережа. І останній місяць, коли вища отриці, так само водостоки не сходять, наче чого топиться припав. Це, я кажу, це те, що не вирішимо. А те, що, скажімо так, вирішується із Криму, ну, маю список, не хочу про це на сесії говорити. І ще буквально одне оголошення. На даний момент відповідна заборгованість становить 860 тисяч гривень. Тобто за ті кошти, які ще можна буде закупити, але за тим, що наголошую, ці кошти є ще не боржників, це блокує десь питання вирішення тих чи інших проблем. Дякую. Дякую, Петро Петрович. Перше питання депутатів Віталій Віталійович. Далі піднімемо руку, потім Ігоря Ярославовича. Там є невирішене питання з лічильником. Як ви вирішуєте це питання? Тому що воно, ну, там, я знаю, наскільки я доводив інформацію, велика частина людей визнавали кошти на ці лічильники, їх не монтують, не встановлюють. І відповідно це є проблема. Тобто люди зараз прийшли на ці замі побільше електроенергії. І відповідно, то я друге до мене питання. Скажіть, будь ласка, в яких програмах, ну, чи ви подаєте, приймаєте участь від імені ОСББ в державних програмах? Бо бачу, тут, ну, тарифи були там до 11 рік, за 18 рік, зараз 22 рік. Відповідно, в якому плані ведеться робота? І, ну, бо зараз є, наприклад, урядова якась програма по утепленню. Чи включені якісь наші будинки в цьому плані? Дякую, пане Віталію, за запитання. По вазі. На даний момент лічильники всі змонтовані, тобто вони є вже там всі замонтовані. Із понеділка ми будемо вже здійснювати заходи по переключенню. Тобто старі лічильники будемо демонтовувати, нові підключення. Чому воно десь затягнулося? Тому що ми дуже довго погоджували ці заходи із Свободенерго. Тому що фактично проблема електропостачання по вулиці Міській 4 – це проєкт, який скривав, мабуть, років 6. От. І ми всі роботи ми виконували напівгосподарським способом, тобто за кошти жителів багатоквартирного будинку. Кожне місцеве самоврядування ми виділили кошти на збільшення потужності на поставку домішніх мереж і виділили кошти на придбання матеріалів для встановлення внутрішньобудинкових мереж. За кошти жителів ми закупили лічильники і за кошти квартири ми зробили монтаж. І от дуже довго ми погоджували момент підключення цих лічильників. На початку тижня вже маємо, скажімо так, згоду, точніше згоду обленемо, ми вже дали заряди своїм працівникам. Наші працівники переключають, їх приходять і вже підіймають. Після того, коли буде виконаний монтаж, кожен із співвласників отримує на своєму лічильнику 10 кВт потужності. І щодо питання день ніч, то вони вже кожен особисто звернеться у центр обленерго, напишуть заяву для того, щоб їм якраз включили цю опцію день ніч. Я надіюся, що потім звідно перед місяця вирішено, що ми будемо. Тобто всі будуть
Всі, всі. Виникне питання, зразу кажу, є люди, які або не проживають, або не оплатили за лічильник, то і не оплатили договори із обладнання, подвищення, то їм буде лічильник поміняти, але потужність споживчі буде обмежена до нині діючої. Тобто ті люди, які подали ці документи, будуть мати 10 кВт, ті люди, які не подали документи, а тільки ще не перекладали договор на збільшення потужності, потужність буде обмежена до 3 кВт. Так, ми неодноразово повідомляли, але зрештою це не є проблема. Якщо ми зараз включимо 3 кВт, людям що треба зробити? Взяти просто документи, віднести у ЦОК, Центр комунікаційних проблем, написати заяву, тобто оформити зміну договору на збільшення потужності. Але 7 кВт платити? Ні. Вже цього оплачено. Міська рада у 2000, я можу помилятися з року, чи не 2016, все оплатили. Збільшено потужність, все. Тобто проблема є тільки в тому, що мешканці десь не звернулися в обленерго і не оформили документи. Лічильники всі у нас перевірені, запропоновані на 10 кВт. Так, по другому питанні. Всі проекти, в яких ми беремо участь по утепленню будинку, ми беремо участь тільки міняткового відповідь ПВ. Тобто, коли почала діяти програма «Енергодів», ми пішли по всіх будинках, до яких ми маємо відношення, провели збори, окремо будинка хтось створив до ПВ, спеціально для того, щоб людина впала можливість взяти участь у цій програмі «Енергодів». І, власне, я являюся там головою правління, є будинка, де голова правління є, скажімо так, окрема людина, основних людей, а я національний директор, який адмініструє цей проєкт. Тобто, в даний момент ми маємо найбільші заяву на «Енергодім» в якості ОПСЖВ. Я приймаю участь. Якщо хочете, ви долучитися. Ви приймаєте участь, це будинок? Так. Я не зможу. 6 будинків приймають участь у проєкті. Все вірно. Добре. У кого тоже? Якщо мова йде про утеплення, треба, щоб вам дали об'єкт. Я розумію. Власне, мешканці, там собрали яка, те, що воно володіється, там немає газу. Відно там опалюють вітрову енергію, і відповідно опалюють душу вітрову енергію. І тут вирішили питання, що тому, що я вступав на вітрову енергію, є тут з вами зібрання, і так, що ці фінансування можна прошу звернути увагу на це. Зараз ви можете відповідно, щоб розповідати, це було відповідно. Дякую. Справді президент писав закон про енергомодернізацію, але на даний момент ще для мене особисто не можу зрозуміти, ми змінили ця закон. Тобто для того, щоб утеплити будинок, має, мабуть, бути той, хто пропонує ці заходи. Тобто нічого не робиться. І от якщо на сьогоднішній момент є позиційне джерело фінансування цей проєкт Європейського Союзу і України, який реалізується через програму «Енергодім». Тобто там обов'язкове утворення ОСВВ, це є один із варіантів. І інша, інший напрямок – це чекати, коли з'являться механізм реалізації і умови співфінансування чи фінансування заходів. І тоді вже йти до людей із тими пропозиціями, які зробити за цю програму. Тобто зараз щось, напевно, сказати дуже важко. Але, скажу вам інше, є інший суб'єктивний фактор по парку. Там дуже багато людей і у них різні стати. Тепер дуже на цей момент можу вчинути те, що у них будуть мати тариф день ніч, так, і будуть мати можливість десь мати пільгові тарифи, пов'язані з тим, щоб у них немає опалення. І якщо ми говоримо про цей проєкт як інвестиційний, тобто чи люди самі захочуть бути інвесторами, тому що я сподіваюся, що у нас хтось виділить, хто це також, і весь співфінансування. Я думаю, що співфінансування може бути.
конкретне зауваження, конкретна пропозиція, не просто
люди звертаються. Я хочу бачити зараз, я хочу бачити суд зараз, щоб я міг піти на будинок і не спілкувати проблеми. Дуже багато депутатів знову знайомі. Особисто спілкуємося дуже разом, вирішуємо проблему в будь-яких, скажімо, моментних ситуаціях, але коли ви звертаєтесь по особистих питаннях і десь апелюєте тим, що ви депутат міської ради, то давайте поділимо нашу бесіду на приватну, де є ваші приватні інтереси. От, і можете озвучити всім, чому ви дзвонили по якому питанню, так? А якщо є питання депутатської діяльності, давайте ми це питання вирішувати як професіонали. Звертаюся до Нової Волині, як депутат, запитом я даю відповідь на будь-які питання. Наступне. Я звертаюся до вас запитом, дивіться, ще раз. По незалежності, прямо за залі, місця. Незалежності, четвер, підвальне приміщення. Раз, штукатурка. Два, довго вже четвер, підвальне приміщення. Так, логічно, знову зрозуміло. За то, раз. Під'їзд незалежності, що теж другий під'їзд непроєктно фінансовує рік. Ще раз, у мене там цілий список. Чудово, надайте мені список. Ви думаєш, що ви не приймаєте? Ігор Ярославович, особисто з вами ми були комісійно на Збройну державу. Давайте так, ну, дискусії тут не треба. Врахуйте, будь ласка, думку депутата. Списочок Ігор Ярославович має, надає, відреагуйте належним чином. Ну, думка депутата, це я думаю, що якщо є конкретне питання, будь ласка, зараз їх будемо добре обладнати. Ігорю Розвалі, дайте спочатку проблеми. Ні, давайте, знаєте, це не Петро Петрович, я ще раз просто буду наполягати, що ми все ж таки створили дану комісію і провели по будинку прийомки для того, щоб люди конкретно вам поставили запитання, за що вони сплачують мені послуги. Дякую. Ігор Розвалі, створюйте, будь ласка, я прийму участь. Ярослав Володимирович, найкраще таке зауваження, як подаєте презентацію, наприклад, що ваша фірма відкрила у 2012 році, а слайд-шоу пропонує у 2011 році. Ну, це так, між іншим, зауваження. А такі питання у мене основні. Дуже багато нічого не працює, ви знаєте також. Я би хотів, щоб ви створили бистро. Це річний графік, календарний виконання робіт по будинках, щоб людям було чітко зрозуміло, що вони роблять, як вони роблять і де вони роблять. Друге питання важливе. Як ви з 2019 року виконуєте то, що ви обіцяли заборгованість ваших важких клієнтів? Чи ви вже зрушилися з місця? І третє таке питання, чого ми вас називали тепер найбільше. Я би просив, щоб ви все ж таки долучилися до мешканців будинку чи особисто навіть якось там у себе по очистці підвальних приміщеннях на тимчасове перебування людей, як то говорить на всякі пожежні засоби. Але я би хотів, щоб ви на це відповідали дуже коротко. Без дискусії я вже сідаю. Пане Ярославе, дякую за співпрацю, бо в принципі співпраця завжди була і буде. Якщо є справді критичні зауваження, то ми не реагуємо. Що зробимо, що не робимо, але водопровідна
ця система, за яку відкладає комунальне підприємство, не функціонує. Відповідно, там не можна спілкувати то приміщення. Вас на обслуговуванні є ще 2 години. Там є підвал. Підвал – це потенційні місця, де можна тимчасово перебувати. Тимчасово. Ніхто не каже, що не питання до експлуатації було так. Елементарний порядок зробити. Потомітати, забрати звідти сміття і так далі. Скажіть, будь ласка, ми всі підвали в належному стані, в чистому, туди можна зайти. Якщо не можна, давайте організуйте роботу так, разом з мешканцями, щоб вони були чисті, щоб туди можна було зайти і в разі потреби перебути якийсь час. Всі підвальні приміщення, які плюс-мінус перебувають в належному стані, мешканці собі поробили комунити. Тобто там вже вони не функціонують як укриття. Інші підвали, які не придатні, вони і лишаються непридатними. У нас підвали, обліски 34, це той підвал, в якому можна ховатися, так і є ІКУ. На Чорновола 10 так само там приміщення більш-менш належному стані там можна вкритися. І в принципі на Незалежності 17, там припрошую Кринецько 17, там 19. Там люди самостійно вкладали собі пункт, там теж, скажімо так, підвал належного стані. Всі інші підвали, підвали треба спільно із, напевно, з якоюсь комісією вирішити це питання спочатку із водовідведення. Тому що тільки якісь дощ, тільки, але є проблема організації, підвала замовлення. Все, зробимо. Давайте, ініціюйте разом з жителями, яка буде потрібна допомога від нас, від міської ради, комісія, управління ЖК, ще щось. Ми готові на нас. Дякую. Дякую. Борислав Степанович. Хочу не трохи позитивно, бо на станція по проблемам, які є в будинку, по вулиці Шовкевича 16, я вдаюсь, то Петро Петрович досить оперативно реагував. Ну, я цю частину проблем не було вирішити, але якось помаленько так, як вони просуваються бачити. Вони сказали, зокрема, будинок вулиці 30, що робить, що 30-90 євро, так є управителі. Люди скаржаться на те, що є проблеми з датом, і невідомо, яким чином покупувати ці кошти, щоб можна було часом туди вкладати. Бо ясно, що ті кошти потрібні зараз оплачують, їх щодо не стає для того, щоб це не ремонтувати. А така проблема скоро виникає. Ну і зокрема по програмі енергії переліку тих будинків, розбавляю потрібні, планується утримувати, є в тому числі і Мінськевича 65. Це ВВ Пошкарович, якщо подивитися. Скільки, будь ласка, яке це на питання на сьогоднішній день? Скільки люди мають платити від своїх коштів для того, щоб можна було прийняти участь? Ну, відповідно, яка зберегла участь міської ради могла зробити? На рахунок Пошкаровички, на даний момент ми ще маємо зауваження від фонду енергоефективності. Спеціаліст із міжнародної фінансової корпорації, з якими попередньо побачили проєкт, дав зауваження. Відповідно, зараз відбувається формування проєкту, і до моменту подачі на експертизу, тому сума уточнюється. Але сума буде близько 5 мільйонів. Тобто, якщо ми міська рада виділила хоча б 10% цих коштів, було б дуже добре. Питання яке? Даний будинок, в даному будинку, де зазвичай комплексна термомобілізація, це є утеплення покою, стін, перекриття останнього поверху і заміна всіх вікнових конструкцій. Тобто мешканці, які хочуть заспити свій балкон, вони за 30% вартості вікнових конструкцій це зроблять. Тому тут не йде про тільки утеплити фасад, а йде про комплексну. Сума велика, на 30 було квартир, мільйон, це дуже велика сама. Я би хотів підняти таке питання про будинкових територій. Чи ви обслуговуєте про будинкові території, чи ви вас включені в тариф, чи не включені, має прибирати місто? Поясніть, яка на даний момент. На даний момент зума велика не займається прибиранням будинкових територій. В рахунках, які ми виписуємо мешканцям, тут цих питань немає. І так як ми за це, скажімо так, не беремо коштів,
відповідно ці умови не виконуються. Дану територію на повпорникову територію, якщо це достатньо сильно комунальне підприємство, є бенефіти та заради винятком окремих об'єднаних власників протигонних, де прибудова територія прибирається. Чому так воно є? Ну, я не знаю, чи ви хто бачив, хто не бачив, є правила управління багатоквартирними будинками, якими визначено, що орган місцевого самоврядування має передати або власність, або користування співвласника багатоквартирного будинку земельну ділянку. І тоді вже, відповідно, коли мати референдума, в них з'явиться обов'язок її утримувати. Якщо такого не відбулося, то орган місцевого самоврядування разом із мешканцями має поводити межі цієї прибудинкової ділянки. І тоді вже ми мали би, скажімо так, організувати збори, збільшити тариф. І, включаючи вибір цього отриманого будинку по питанню про дані по території, мали би зробити цю угоду. Ну, коротко воно виглядає так. Дякую. Дякую, Дмитро Петрович. Дякую вам. Вирішіться. Для Олексія. У мене була презентація, Дмитро Петрович, я думаю, про управлінські компанії презентував. Це як належним чином майстити. У управлінні Долина Сервіс на даний момент в місті Долина знаходиться 14 будинків. І частині ОСББ ми надаємо окремі послуги. Значить, певні роботи, як обслуговування вхідних мереж і обслуговування ліфтів надають спеціалізовані організації, решту роботи ми виконуємо силами власних працівників. Що сказати, ще також не було сказано. Значить, почну з проблем найперше. Значить, проблема є у водовідведенні як у нашій долині, так і в долині Сервіс. Найболючіший на даний момент молодіжна 6. Він вже 2 місяці стоїть забитий. Не знаю, що там сталося. Ну, факт того, що люди скаржаться, ми дуже скаржимося, пишемо листи і немає відповідей, ні результату. Хотіло би се мати якийсь зворотний зв'язок як від водоканалу, так і від міської ради, бо листи приносимо. А друга проблема у нас така велика обслуговування ліфтів. Ліфти у нас старі. Ліфти старі. На модернізацію одного ліфта на 9 зупинок необхідно 900 тисяч гривень. Жителі з під'їзду такі гроші не потягнуть. Читала критичні зауваження, що в першому кварталі цього року має бути комісія про опрацювання програми співфінансування на ліфті. Хотіло б це дуже, бо вже півкварталу пройшло. А ліфти – це дуже складні мережі, котрі ми змушені в даний момент на проспекті 15 ліфт не працює. Один. Ми займаємося підготовкою роботи і ремонтом. Прошу, питання. Я не так до Уляни Олексіївни, як до вас, тому що питання ліфтів я піднімав минулого року. І ви тоді давали завдання заступнику Куртишу, щоб цю програму розробили. Ви давали листа, я за мою особисто приносила. Ні, я це в критичних зауваженнях говорив, тому що по моєму округу на Чорновола 16 так само мали зупиняти ліфт, і я з депутатського фонду витрачав кошти якраз на цей ліфт. Але є ліфти, які потребують набагато більших капітальних видатків. І не стане будь-якому депутату, хто від його депутатських коштів, щоб ці ліфти зробити. Того я це казав ще минулого року, але всі знову забули. Дякую, Дмитро Михайлович. Рішення про бюджет, де всі видатки розписані, приймаємо усі разом. Ми усі разом голосуємо за нього, поговоримо. Тобто, ми не передбачаємо разом і будуть. Якщо ми не передбачимо, звичайно, не депутатського фонду, будь-якого рішення.
студентів, котрі взагалі підзалів нема. І із керівника нашого надзвичайної ситуації, там його відеоролику, було написано, що відомості про вкриття там будуть розміщені на сайті міської ради. Може, я не вмію шукати. Скажіть мені, будь ласка, де я можу побачити, де можна людям якусь пам'ятку видати, де можна знайти. Продовжуйте ще раз. Або, будь ласка, Євгенія Олексіївна, дайте посилання на це, де можна знайти, або розробків, щоб було. Ви як слухаєш засідання обласної ситуації, значить 100% бритків у нас готові. А я навіть питаю, де вже у нас є. Дякую.